8 в Україні. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Доба на сході країни минула без втрат. Російські найманці обстрілювали українських військових 17 разів. Майже три години не вщухала стрілянина під Авдіївкою. Із гранатометів та мінометів ворог бив на Луганському напрямку. На Приморському зберігалася тиша. Гарячою точкою в зоні АТО залишається селище Зайцеве, що під окупованою Горлівкою. Звідти Ірина Баглай. Все время бои, все время. У нас нету ни одного дня, чтобы не было тихо. Так зустрічають ранок у селі Зайцевому, що під окупованою Горлівкою. Село, де попри перемир'я хлібне та шкільне, миру не було жодного дня. У погребі він сиділа, вилізла тільки тут. Тому що ні одного вікна, нічого. От тільки горіли, і давно опять стріляють. Воронки від запалювальних мін бойовиків наші солдати знаходять на околиці села, там, де суха трава у полі легко займається від їхніх розривів. 120-ки на парашуті. Серебрянка була, ну, типу, палити. Вони переробляють і туди от закидують всякі смісі, пінопласт і тому подобне. Ну, знайшли серебрянка, тут даже видно було. От. Не догоріло. Повипалювати, вижигати. А ближче до подвір'їв ось такі рештки від снарядів ворожих БМП. Цей не долетів до будинку лічені метри. Гранкове, свіже. СПГ-9 або БМП-1. Мішки, двохтажне здання школи. Там вікно є знутрі. Ось там і коректировщики іноді засідають. Боєць показує будівлю Зайцівської школи, яка на захопленій бойовиками частині села. Тепер це ворожа вогнева позиція, як і місцева лікарня. З цих напрямків російські найманці регулярно прострілюють українські позиції. На стрільбу відповідали. У нас працювала ДШК, ПКМ працювали автомати. СПГ. Тут настільки все простріляно ворогами, що українські піхотинці вже поділили свої окопи на зони за рівнем небезпеки. Навіть зариваючись, глибоко в землю лишаються під ворожим прицілом. Коли працює 12,7 розривними або запалювальними пулями. Рикошети від дерев, від залізобетонних стовбів, рикошетом іде. Можна схватити, звичайно, шальну пулю. Прицільна стрільба, денний вогонь бойовиків – це все ознаки, що по той бік лінії фронту відбулася ротація. І це підтверджують нашим військовим місцеві мешканці, які перетинають лінію зіткнення. Там континент помінявся, тому що якщо раніше там стояли місні, там донецькі, могли там за 100-200 гривень там раніше в чергу пропустити, все. Зараз стоять нашивки «Росія», «Шеврони», всі однакові, тобто, і там, ну, стало жорстко, і різко змінилася сама тактика ведення бою, тобто, і прицільний вогонь. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк. Новини, телеканал «Інтер» із Донецької області. Українська збірна ветеранів АТО повернулася з ігор нескорених. Привезли 14 медалей, 8 із них золоті. Цьогоріч ігри відбувалися в Торонто. У них змагаються поранені військовослужбовці і ветерани. Серед видів спорту – біг, баскетбол на візках, волейбол сидячи, пауерліфтинг і веслування в залі. Зустрічала українських спортсменів Катерина Сривкова. Зустрічають нашу збірну живим оркестром, обіймами, квітами і піснями. Поки сонце сяє, поки вода тече. Ці 15 спортсменів – гордість країни. Повернулися із 14 медалями, з них 8 – золоті. На обличчях – щира посмішка. Головний тренер також не приховує радості. Ну, дуже доволен, звісно, доволен. Таке виступлення, фейерверк. Нам все вдалося, всі задачі практично виконані. Тільки Будаєвський недовиконав, він 4 золотих, я планував 3 золотих і 1 серебро. Ну, так що перевиконав. Павло Будаєвський і справді постарався. Виборов для команди 4 золоті медалі – половину від загальної кількості. Хлопець став переможцем у усіх запливах. Питаємо, як йому це вдалося. Мріяв про перемоги. Я намагався побачити українські прапори на території басейну. І завдяки підтримки нашої діаспори, це, я вважаю, також була запорука успіху. 15 спортсменів – команда порівняно маленька. Таку квоту організатори дали Україні, бо її представники змагаються вперше. Тим не менш, за кількістю нагород українці – одні з найкращих. А яке місце посіла команда – невідомо. За принципом ігор нескорених, підсумків командного змагання не підбивають. Чому, пояснює менеджер. Щоб не було боротьби між командами, як в командному заліку. Тут головне, щоб виступив людина, щоб показала результат.
і для себе, і для своєї команди. 15 осіб тільки, і ми маємо 14 медалей. Я думаю, що це успіх. Капітан збірної теж щасливий. Розповідає, секретів підготовки суперникам не видав, береже для своєї команди. Мене вже там і німці, і канадці питали, як ти готувався для цього, що ти виграв. Ну, трохи розказав, але не все. Мета була, мета здійснилася. Вернову мету треба робити. Трошки відпочити і знову до тренувань. Спортсмени мріють про ще кращі результати на наступному «Інвіктусі». Він пройде наступного року у австралійському Сіднеї. Сподіваються, що тоді і учасників від України поїде більше. Катерина Сривкова, Василь Мановщиков, новини телеканал «Інтер». У Запоріжжі затримали 37-річного чоловіка, який продавав зброю та боєприпаси. Під час обшуку в нього знайшли чималий арсенал – гранатомети, автомати, тротил, патрони та сигнальні ракети. Торгував затриманий на території області. Зараз правоохоронці встановлюють канали постачання зброї. Окрім торгівця зброєю, в Запоріжжі затримали ще й фальшивомонетників. Троє чоловіків облаштували цілу типографію. Під час обшуку один зі злочинців намагався втопити підроблені гроші у ванні. Поліція вилучила 100 фальшивих купюр по 200 і 500 гривень, 2 десятки заготовок, 80 аркушів із надрукованими банкнотами і комп'ютерне обладнання. Тепер фальшивомонетникам загрожує до 7 років позбавлення волі. В Україні спалах кору. Найбільше хворих в Івано-Франківській, Тернопільській та Одеській областях. Здебільшого діти. Щоб зупинити недугу, у цих регіонах запроваджують особливі заходи. Зокрема, застерігають, дітей без щеплення не пускатимуть до садків і шкіл. Так рекомендували Міністерство охорони здоров'я та Міносвіти. На початок вересня зафіксовано понад 1500 випадків кору. За попередніми даними, двоє дітей померли, тож лікарі радять батькам не зволікати до останнього, а робити щеплення. 10 тисяч людей евакуювали в Берліні через авіабомбу часів Другої світової. 250-кілограмовий снаряд знайшли під час реконструкції на старій залізничній станції. Бомба лежала просто під коліями. Поліція оголосила евакуацію населення в радіусі півкілометра. У районі обмежили рух транспорту. За ніч вибухівку знешкодили. У британському Бірмінгемі перехожі закидали камінням злодіїв, які пограбували ювелірну крамницю. Власник саме зачиняв магазин, коли до приміщення увірвалися четверо чоловіків у масках. Поки вони змітали з вітрин прикраси, на вулиці зібрався натовп. Щойно грабіжники вийшли, у них полетіло каміння. Але зупинити злодіїв людям не вдалося. І ускочили в авто і чкурнули світ за очі. На цю годину все. Більше новин о 9-й. Тоді побачимося. До зустрічі.